Слава Україні, друзі! Добрий ранок всім! От проснулися ми сьогодні, п'ятниця, да? У нас п'ятий день, як я поспілкувався з Камнем, другом, командиром 3-го легіону. І через начальника штабу попросив його визначитися однозначно про свої якби подальші плани, дії, як він вважає, що він буде далі робити, і пояснити. Ну, сьогодні він виклав такий пост, що він не може там в зв'язку з різними там ідеологіями, він не може бути, якби там вибачається, не буде там командирем, там в зв'язку з різними ідеологіями. Я хочу сказати всім українцям і кожної досвідченої дорослої людині, що треба робити виважений крок, виважений шаг після того, скільки ми бачили з Ярошем, з усіма проблемами і з усіма там з Білецьким, з псевдолідерами. І після того тим більше треба бути уважним і виваженим. І робити свій крок так, щоб можна було знати, куди ти йдеш, для чого ти йдеш і що ти будуєш. І коли люди чекають від Конгресу, від рішення закордонних частин, від рішення наказу на своє призначення, то вони потім його получають, це рішення. Потім, не дізнавшись про програму, про подальші дії, про розвиток, про подальшу взагалі структуризацію, люди починають там обіжатися чи ще щось, ну, якби їх там не влаштовують. Це є трошки вже некомпетентність в тому, що людина вступає туди, куди вона не виважено, навіть не дивилася, куди вона йде. Потім починається якісь непорозуміння. Я вважаю, на сьогоднішній день пояснити вам всім, для того, щоб не було потім незручності, незрозумілості, з приводу такої ситуації. Я вам поясню. Андрій Нечай, це друг, хороший, приятель, нормальний, який веселий постійно, пише стихи і тому подібне. Останні його книжки постійно були з фотографіями ззаді з Тарутою. Там Василь Дубарець, там Тарута і Андрій Нечай. Я це рахував і рахую до сьогоднішнього дня. Недоречно, ну ненормально. По всьому Києву, по всій Україні висить Тарута. І тут такі книжки з такими кровавими віршами. І ззаді сидить Тарута. Ну, це пояснювалось так, що він просто спонсує, ми його доїмо як корову. Ну, питань нема. Але ж рекламувати, це ж недоречно, цю корову. І ставити їй тим плюс. Далі. Ситуація така. Після того, ми спілкувалися з Нечаєм. Нечай, я просто вимушен зараз вже це казати, тому що це все, якби можна було називати жартами, а на сьогоднішній день, ну, ви розумієте, для того, щоб ніхто більше не попався на ці гачки і тому подібне. Я просто поясню ситуацію, що вона все ж таки, ну, ми відчуваємо би якби напад від неї на нас, на наш якби народний рух, по-перше. Дивіться, яка ситуація. І він каже, що от Тарута буде там прем'єр-міністром, ну не зараз, зараз ми щось там зробимо. Якісь, я розумію, якісь плани, які, ну, просто смішні там. І я розумію, може це на вірші треба, чи ще щось було. Після того Андрій Нечай почав писати вірші, програму, і казати, що так каже єдиний кандидат, чесний Іван Бубенчик. Але, перепровіривши, я дізнався за те, що Бубенчик так не казав, і це не є його програма. Це було ще місяць чи два тому назад.
Після того у нас виникло деяке непорозуміння, але Іван пояснив також, пояснив Нечаю, що так ну, не робиться, є програма, є якісь курси, тому подібне, як воно все рушить і рухається. І вона будується саме з народу. Народ її пише, а не хтось придумав собі і вперед. Тому, що я хочу сказати, що після того, після тої ситуації, все ж таки, ну, далі пішло в ті ж самі книжки Старутою, питань, ну, нема, це людина, це її право. Але програма ця, припинили цю програму проводити, як це від Івана Бубенчика, це було не від Івана Бубенчика, це написав там хтось там, чи то Нечай, чи хто там, я не знаю. Далі ми в Третьому легіоні там чуємо, що Василь Люберець починає програму. Програму від Івана Бубенчика. Тобто я був присутній, слава Богу, що Бог дозволив мені бути присутнім при цій нараді. От програма від Івана Бубенчика. Так і так, так і так воно. Потім я опять зв'язую з Іваном. І я опять вже заздалегідь, розуміючи ситуацію, бо розумію ну, цих друзів, там, звідки вони, що вони, чим займаються. Там, коли там і Василь Люберець рисує програму і всіх олігархат, да, які антинародні. І там Нечай може сказати, там, убери тару тут лице, і він його прибирає. Ну, ви самі розумієте, що то є ну, не нонсенс, це взагалі не ідеологічна, а це просто якась програма. Якась, в чому, ну, якийсь фінансовий. Чи що це за мотив, чи просування програми Таруто, я не знаю. Я хочу сказати вам так, що це не є ідеологічна складова. Далі, я кажу, ви вибачайте, я просто в мене така риторика, я так по-простому спілкуюсь, можу там з теми на тему, але до суті ви зрозумієте. Потім Василь Люберець також не підкреслюється ця програма, що це Іван. Програма може і хороша бути, але це може бути як пропозиція, яка може подаватися на розгляд другого національного конгресу, там де буде прийматися рішення. Може б воно і прийметься. Може це кожен із людей, юридично досвідчених, які там політологів, я не знаю, пишуть на сьогоднішній день народ якусь составляє, да, складову. Плюс ми в Америці дивимося, як там. Пишеться програма народом. Але ніхто не має права видавати програму за оця от програма Івана Бубенчика, коли вона не підтверджена Конгресом. І це не є нормально, це є неадекватно. І ця неадекватність просліджувалась уже другий раз. І коли ми бачимо таку ситуацію, що вона як просто пре, як якийсь ледокол, розумієте, це як якесь захоплення. Знаєте, хтось робив собі самольотик, такий красивий літачок, дитинка, а інша дитинка вихватила його із рук і біжить і кричить: «От самольотик, який в мене самольотик!» Знаєте, це насправді, ну, от так от виглядає. У когось щось взяти, взяти ім'я Івана Бубенчика, тому що на нього акцентують увагу народ на сьогоднішній день, тому що це єдина людина, яка пройшла якісь процедуру виборів і її обрав народ, да, щоб який конгрес, серйозні речі. І тут під цими гаслами іти і казати: ось це моя програма, ось ця програма іменно Івана Бубенчика, це іменно він. А потім кажеш на конгрес з цим хлопцем, а вони кажуть: «Та це Конгрес, це вони його підставили, Івана, це Конгрес то херня». А я задаю питання: «Хлопці, а як же ви від звідти чекали затвердження на свою там, да, кандидатуру?» Я хочу всім сказати, що я, Київ, друг Київ, Заболотний Юрій Миколаївич, там виконуючий обов'язки другого центрального легіону командира, я вибачаюсь, тому що я сам шокований, я знав Камня, я знав довго, общалися, може не так багато, але якби я не мог собі повірити, що так вони от стануть вдруг
так неадекватно себе поводитися, кричати «Люберець, ця програма, і вперед, траля-ля, цей самольотик, це наше». Приїхати до Вані, я впевнений 100%, що Ваня не міг такого, і ніколи такого не скажуть, порушуючи конструктив Конгресу і народного руху, що «Да, це моя програма, хлопці, я вас уповноважую, йдіть», як вони предоставили це на третьому легіоні на нараді. І це я вам даю всі уповноваження. Це неправда, цього не було. І це затверджено також, що цього не було. Програму Івану Бубенчику пише сам народ. І пропозиції всі приймаються для розгляду, для того, щоб стисло вимити цю перлину для народу. І я ще раз просто хочу сказати, може це і слава Богу, не може, а й слава Богу, що на сьогоднішній день скриваються такі, якби, наміри, такі рейдерського захоплення чи втручання, що люди на сьогоднішній день, вони бацають, як консервні банки. І ми їх починаємо бачити перед собою. Тому все йде добре, третій легіон існує, третій легіон є. І люди є, якби ті, хто вже в нарадах, тобто в затверджені на посадах. Все у нас працює, не переживайте, всі Дніпр, значить, в Копулівці ми збиралися, всі люди, хто долучався, хто розуміє ситуацію, також ми всіх, ніхто нікуди не розпорошується, щоб ця взривчатка трошки не пошкодила комусь там, да, якісь. А я вірю, всіціло вірю, що у нас на сьогоднішній день українці всі розуміють ситуацію. І просто до чого я хочу вам сказати, що є, не забувайте, є такі політики, як Юлія Тимошенко, Тарута, Вілкул, які на сьогоднішній день там так само Ярош, може, Білецький, які сьогодні по всьому Києву. Зрозумійте, що в них також є їхня операція, да, по зламу народного руху. В них також вони можуть предоставити програму на сьогоднішній день нам, да, щоб ми затвердили, як від Івана Бубенчика, от вона програма. Вже заздалегідь заготовлену на дискредитацію, розумієте? З великими аргументами на це. Багато таких моментів, які можуть визвати реально злам і падіння. Тому ніяких розколів, ніяких якихось там, ну що ж це таке, що ж це твориться таке. У нас все твориться нормально, рухається все чітко. У нас є єдиний конгрес, як трикутник, перший трикутник, точка. Потім Іван Бубенчик і формування легіонів. Нічого це не порушується. Просто єдине може для себе кожен знати. Якщо будуть порушуватися саме ці зв'язки, ну, з трикутника, то людина може просто, ну, це понятно, що це намір злама. Це є диверсія. Це є... Чи це то з безглуздя людини, що вона не розуміє, вона щось хоче, кричить там. Чи йому там десь заплатили, він про це не каже, і там на преференціях вже чекає, що його там щось, він йому щось дадуть. Як би то не було, якщо получається у нас перелам, іде перелам того, що йде конкретна розрив цих зв'язуючих, розрив, це є дуже небезпечно. Тому що, ну, а в принципі, то наше, що ж тоді буде? Якщо Конгрес піде там собі одною дорогою, Іван Бубенчик піде другою, і легіони третьою. Що це буде? І це саме намірюється зробити сьогодні ворог. Василь Люберець, при всій там повазі, його, скільки я знаю, ну, я відверто вам скажу, ну, як батько там шістьох дітей, практично сім'ю, який воював, який був, ну, досі залишається тверезим, ну, в нормальному складі ума. Я вам скажу, це неадекватна людина просто.
при всій там повазі до його якихось певних моментів. Тому що в мене багато підстав так вважати. Допустимо, прибрати ту руту, коли тобі кажуть, прибери ту руту. Потім їхати на конгрес без певних документів, там перелазити десь там, ну, не повідомляти людину, що він їде без документів. На кордоні тільки виявляється це. Потім ставити вічі, зивати і залишатися один з мікрофоном біля стели, просто якби таке вічі. Потім без анонсу, без нічого. Потім влаштовувати на Черегині такі собі якби певні нараду, да? Після того писати смски, коли вже всі зібралися їхати, всі сконцентрувалися туди, там люди не буде, відміняється, бо тут щось в мене там якась там проблема тут серйозна там. Потім приходити до мене в намет, коли ми ще РПС стояло, і казати, що ми будемо робити віче, будемо безстрокову акцію робити під стелу. Я кажу, будь ласка, класно, молодці. А потім він, я кажу, а у вас палатки є, намети там, ну що ви, як ви будете стояти? Він каже, нема. Я кажу, так а де ж ви візьмете їх, ну ці намети? Ну ми у вас візьмемо, у вас, а ви що, ну ви ж дасте нам там, ми. Я кажу, друже, ну нам з Верховної Ради тягнути намети до самого стели, це ж, і тим більше, як ти вже впланував, анонс дає, все робить, а ще й не домовився за ті намети. А хто ж тобі їх дасть, ну, знімати з ради туди? До речі, багато неадекватності, багато незрозумілості, і я маю всі підстави чітко так вважати. Може хтось затуляти очі на це зараз, там, затуляти, знаєте, очі, і все одно казати, ну, це нормально, знаєш, темряву називати світлом, світло темряву. Я не з тих, тому що зараз не година помилок, зараз не година, і це зовсім та ідеологія, яку, коли хтось вступає в лаву УНА, а тим більше в лаву УНА, ту ідеологію він має вивчити. Що є такий трикутник, який не маємо права порушувати. Це як Конгрес, це як нова визнана влада на сьогоднішній день, як Верховна Рада, от, яка вирішує долю України. Є єдиний кандидат від народу, який визнан там, і є силові альтернативні структури УНА, Українська Народна Армія, яка заготовлена, заточена під те, щоб протистояти Севдеповщині, Севдеповській, СССРовській армії, які вони намагаються нам тут нав'язати там, під гаслом там, Україна чи ще щось там з генералами партії регіонів. І ця кров побратимів, яка лилася постійно там, на фронті і в тилу вже, вона не буде даремна. І ми будемо робити все для того, щоб порозуміти. От зараз, ну давай, а то Інна, це ви переписуєтесь між собою, да? Ну давай зашоримося все. Ну, коротше, то таке, то просто переписується, я думав, це коментарі якісь. Дивіться, ситуація така, що на сьогоднішній день для всіх, я хочу повідомляю ще раз, які вступають і не бачать, куди вони вступають, знаєш, ну, і які летять, не знають, куди вони летять, щоб розуміли, що був такий етер, де було сказано, що програма Івана Бубенчика, народна програма, буде затверджена і розглядатися на другому національному конгресі. Перший національний конгрес народив Івана Бубенчика, обрав, і це було прозоро і чисто. Другий конгрес народжує і обирає програму Івана Бубенчика. Розумієте? Логічно, просто і все. А коли хтось буде лізти і кричати, ось це
І якщо ви це не приймете, ви ніхто, ви куди йдете, ви в заблудженні, то, що нам там казали, конгрес, то херня, то все. Людей просто зірвало бачок, розумієте? А що було на це підстави, ці гроші, чи преференції, чи їхня якась взагалі незрозумілість і безглуздість, я розбиратися не хочу. Я просто хочу вам сказати, друзі, що як і третій легіон Української народної армії, як і другий легіон, як і перший легіон, працюють і будуть працювати. Зв'язуючи на сьогоднішній день, наскільки я із побратимів знаю, із конгресменів, нас як зв'язуючий, це є Микола Запівалов. Микола Запівалов – це людина, по-перше, конгресмен, який так само наглядає за ситуацією, щоб не було ні в бік, ні вправо, ні вліво. І розуміє ситуацію. Микола Запівалов може пояснити, що саме відбувалося на Конгресі, які рішення були прийняті, щоб не, знаєте, не вводити ні вправо, ні вліво. Звертайтеся, знаходьте в Фейсбуці Миколу Запівалова. Далі ми проведемо нараду. Так само я підтримую, розкажу, як будується другий, з великим там задоволенням. І будуть, все йде, як ішло. Але маленькі такі прикрі моменти, я попереджав, що можуть мінятися люди. І це нічого страшного в цьому нема. Це тільки лучше. Це набагато більше лучше, ніж просто людина пропала десь, а через півроку, там, як все зруйнувалося, вона сказала, от я там не хотів отак робити, бо так. Знаєте? Тому, Тарута, іди своєю дорогою. Працюй, висі далі собі на своїх банерах. Не чай, друже, Тарути в нас тут не буде, олігархату в нас тут не буде, і їхніх фотографій, їхніх там програм і тому подібне. А такі там ляльки, як Василь Луберець, як би його ніхто там не, він не нарисувався перед ким, вони не спроможні на те, щоб нав'язувати руху свою програму і кричати на всіх, що це все гамно і херня і лайно, бо ви не приймаєте мою якусь там програму. Мене, Василя Люберця, який по просьбі Андрія Нечая убирає фото Тарути з всього цього клану олігархату. Тому, ребята, ніяких програм, як правильно казав Рустам, дядечок з грошима у нас тут не буде. Якщо людина хоче допомогти і бачить народний рух і силу, вона допоможе. Якщо і буде собі працювати своїм, в своєму русі. Якщо хоче допомогти і приєднатися, приєднайтеся і буде допомагати. Але якщо нам намагаються зробити підрив інформаційний, диверсію, нав'язування, таке, знаєте, нахабне поведінкою деяких там своїх там спостерігачів на нашому, якби, виборчній дільниці. Тому у нас тут такого не вийде. Тому давайте, друзі, рухаємося, все в силі. Є Конгрес, є єдиний кандидат Іван Бубенчик і є рух УНА, як все в цілому в цьому стальному трикутнику. Давайте всім привіт. Привіт Івану Бубенчику, Рустаму. Привіт всім хлопцям з УНА, легіонерам, всім прихильникам народного руху. І саме цього прикладу народовладдя. Не на бумазі і отак, і не як, а саме вживу, коли люди сьогодні з ракушок викладають в Одесі на цілу Іван Бубенчик, мій президент. Коли людина з Коломиї сьогодні, не дочекавшись футболки такої бобки, да, рисує фломастером собі Іван Бубенчик, мій президент. Коли перевертає людина, і щоб, ну це просто, ви розумієте, це дійсно прагнення народу реально будувати державу. І це є перший приклад і самий правильний приклад того, що вона будується, і ознака.
Тому давайте будувати державу, не звертати уваги, буде все добре, і третій легіон є, і перший, і другий. Працюємо. З Богом!